Музей Блищунова святкує день народження. Єдиному музею особистих колекцій в Україні сьогодні виповнилося 30 років. До ювілею організували одразу декілька виставок живопису, скульптури, графіки та літератури. Відзначати планують протягом всього року. Этим событием открываем нашу годичную программу, посвященную этому скромному юбилею. Надеемся за этот год постоянно напоминать о себе одесситам. Зазначу, музей особистих колекцій Блищунова – один з наймолодших одеських музеїв. Відкрили його у 1989 році на базі колекції творів декоративно-прикладного мистецтва, яку подарував місту колекціонер і альпініст Олександр Блищунов. Наразі колекція музею нараховує близько 10 тисяч експонатів.